Вітаю вас. Ви дивитеся ток-шоу «Момент істини». У студії працює Тетяна Збараш. Сільське господарство – ось що годує не лише нашу Хмельницьку область, а й всю країну. Найродючіші ґрунти, потенціал нашої країни дивує увесь світ. Але в той же час саме у цій галузі вистачає досить багато таких проблем. Що сьогодні найактуальніше та взагалі як сьогодні працюється сільгоспвиробникам? Про усе це сьогодні будемо говорити із нашим гостем, а саме Володимиром Шуляком, депутатом Хмельницької обласної ради. Ми вас вітаємо, пане Володимире. І дійсно, найперше питання. Скажіть, будь ласка, найгостріші проблеми у цій сфері? Найгостріші проблеми в сільському господарстві, на мою точку зору, зараз доступ до дешевих фінансів, до джерел дешевого фінансування для сільського господарства, для потреб сільського господарства. Хоч і перелік проблем в сільському господарстві, як можна сказати, нескінченний. Це також і ринок мінеральних добрив, також і кваліфікований персонал, також відновлення і нормальне впровадження функції менеджменту, контролю на підприємствах. От, через ті проблеми, які потрапили, наприклад, такі холдинги, як Landcom, як Stiomi холдинг наш хмельницький. От, в них була недостатньо розвинута функція контролю, тому що це проблема ще тянеться з радянських часів, спадщина того менталітету. І чи можете також сказати, можливо, якщо розділити так, сільське господарство по галузях, тобто це тваринницька галузь, аграрна, в яких з цих двох найбільше, що можете сказати в цьому напрямку? Я думаю, що в тваринництві більше проблем, ніж в рослинництві. Ну, в рослинництві, в першу чергу, це доступи до ресурсів і за помірну ціну. Оскільки в нас от по засобах, по мінеральних добрах, ринок виробництва мінеральних добрив в Україні монополізований, через те ми сільськогосподарські підприємства платять надмірну ціну за добрива, ніж то є на світовому ринку. А що стосується тваринництва, там, можливо, не такі прибутки, як в рослинництві, але це біологічний організм, який диктує свою волю. Ти не можеш, наприклад, майстерню в рослинництві ти можеш на ключ закрити і піти. А в рослинництві ти повинен кожен день вигорнути гній, видалити сечу, дати їсти, дати препарати, і це кожен день. І, звичайно, як мій казав один хороший товариш, можна сказати, наставник, казав, що саме головне в тваринництві, зокрема в великій рогатій худобі, це проконтролювати силос. Це питання він наймав багато охоронних фірм. В кінці кінців вони казали, ми сторожувати силосні ями не будемо. Тому що, знову ж, це функція менеджменту контроль, і проконтролювати матеріальні цінності, такі як силос, дуже важко. Скажіть, будь ласка, от сьогодні Росія, до прикладу, так, та сама Росія, вона закрила свої ринки для України. Тобто, як, на вашу думку, це позначиться взагалі на імпорті? І що взагалі, чи наскільки широкий ринок? Тобто, куди можна буде, де сьогодні потребують української продукції? Звичайно, що прикро, що в нас є ситуація з російським ринком через ситуацію у нас на сході країни. І, звичайно, в меншій конкуренції наші товари зустрічали б на російському ринку чи ринку Казахстана, Узбекистану, ніж на ринках європейських, польському чи словацькому, чеському, німецькому чи інших ринках, на ринку Європейського Союзу. Але, на мою точку зору, чим складніше цей процес пройде і чим він швидше пройде, тим наші підприємства будуть боєздатніші і конкурентоздатніші на всіх ринках, на всьому світовому ринку в цілому, в загалу. І, я думаю, рано чи пізно і російський ринок також відкриється. Скажіть, будь ласка, чим відрізняється європейський ринок від російського? Так, до прикладу, наскільки там більше вимог іде до української продукції? Я б не сказав, що на європейському ринку більше якихось вимог іде в специфіку того, що це український продукт. Ні, там є загальні стандартні умови квотування ринку і виробництва продукції на якомусь певному рівні, які мають виконати і учасники європейського ринку,
виробники європейські. І також неважно, з якого куточку світу ці виробники. Це не обов'язково, що до України якісь там надмірні вимоги. Ні, це загальні вимоги, просто їх треба виконувати. Раз виконати і жити далі спокійно. З цими вимогами російський ринок не зможе нам поставити більші вимоги, наприклад, ніж європейські. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте підтримку держави сільського господарства на сьогодні? Порівнюючи з минулими роками, можливо? Ну, за останні роки сільське і на цей рік, і минулі, напевно, що 10, а то і 15 років сільське господарство було донором бюджету державного і продовжує так відбуватися далі. Ось. І на фоні загальної конкурентоздатності нашого сільського господарства із іншими країнами в нас є перевага в тому, що в нас низька заробітна плата, хоч і техніка в нас розмитнюється з вищими ставками, дорожча, ніж в Європі, в Сполучених Штатах. І також низька ставка оренди за землю дозволяє нашим сільськогосподарським підприємствам отримувати прибутки і бути конкурентоздатним на світовому ринку. В таких умовах повинна бути, звичайно, державна підтримка і регулювання сільського господарства. Але, можливо, не в тих формах, які відбувалися на минулих роках. І, звичайно, що перерозподіл впливу і розподіл бюджету з допомоги з бюджету сільському господарству з великих агрохолдингів повинно бути спрямовано більше на середніх і малих сільськогосподарські підприємства, тобто на фермерів, на малі сільськогосподарські підприємства і фермери це, да. Тому що, на жаль, раніше відбувалось так, хто міг пролобіювати свої інтереси, можливо, за якісь фінансові винагороди, ті отримували кошти з бюджету. Ну, такі постанова Кабміну, цікава, серпня місяця 2008 року про компенсацію 50% капітального будівництва в галузі тваринництва. І, на жаль, ніхто з фермерів це компенсації це я не отримав. Великі агрохолдинги, які і так мають доступ до дешевих фінансів, всього-всього-всього найкращого і найдешевшого, вони ще й отримали 50% компенсації капітального будівництва. І також повернули собі майже все ПДВ. Скажіть, будь ласка, дійсно, ПДВ. Сьогодні йде розмова про відміну спеціального податку. Ваша думка, наскільки це позначиться для сільгоспвиробників? Чи не стане це останньою каплею для них, краплею, так? Що взагалі можна, що давало до сьогодні спеціальний режим ПДВ? Останній місяць змінилося трошки адміністрування ПДВ. Для того, щоб зареєструвати податкову накладну, зараз потрібно мати кошти на рахунку, закинути їх на спецрахунок, і тоді ти маєш право зареєструвати податкову накладну. Раніше цього не було, можна було робити в кінці місяця, і виходить, що за один день тобі кошти поверталися назад на рахунок розрахунковий. Тут же виходить, що на місяць заморожуються кошти, і зараз, ну, це досить... Для сільського господарства досить непросто заморозити зараз. Ну, в крайньому випадку, для мого підприємства зараз це відчутно, що я на місяць маю заморожувати там близько мільйона гривень. І я думаю, що спецрежим по ПДВ повинен бути відмінений для великих агрохолдингів. Я не знаю, яка шкала там повинна бути, можливо. 1,5-2 тисячі гектарів і нижче – це спецрежим повинен бути збережений фермерам обов'язково, одноосібникам, а великим агрохолдингам, я думаю, що вони повинні сплачувати цей податок. Ви приймали досвід за кордоном, ви там навчалися, наскільки нам відомо. Що, можливо, можна було би перенести на український ринок, які от, хороші такі ініціативи за кордону, аби все ж таки також на покращення роботи? В першу чергу, що саме цікаве, і в нас в Україні вже воно запроваджувалося, це дорадча служба, англійською це Extension Service.
Зараз на базі свого підприємства я пробую з допомогою американців, професора Алана Лайнса і конгресвумен Марсі Каптур, відновити проєкт, який був в Огайо Фарм Центр 99-2000 рік, дорадчої служби на базі, в Теофіполі, на базі мого підприємства. З сторони Сполучених Штатів там буде приймати участь Огайо університет, Пордю, де я вчився, і Айовський університет. А з нашої сторони це Кам'янець-Подільський, він ще цього не знає, Дніпропетровський сільськогосподарський і сільськогосподарська академія, або зараз НОБІП, або Національний аграрний університет, де я тут також вчився. Що дає? Що, чому? Це дає доступ до найсвіжіших наукових надбань світового рівня, американського, світового і українського, і зразу впровадження, вивчення можливості впровадження на базах підприємств нашого району і нашої області. І саме знати знання – це є сила. Знання маркетингу, знання технологій і знання, взагалі, знання процесу самого сільського господарства. Тому що от ми приїжджали, робили перші зустрічі. Дуже цікаво, в нас є в районі фермер, який займається овочами, він вирощує лук-порей. І він був дуже здивований, що в Америці є фермер, який вирощує не верхню частину, а корінь. І корінь, значить, дорожче коштує, ніж верхня частина. І такі знання, вони ніби нічого не коштують. Почув, і ти вже знаєш, да? Далі треба знайти ринок і все інше для того продукту, для кореня порей. І от американці з своєї сторони, вони зможуть нам забезпечити. Допомогти у цьому допомогти питанні, в цьому питанні. Саме в доступі до найсвіжіших, найновіших наукових знань і досягнень. Цивілізації, в принципі. Наскільки сьогодні все ж таки сільгоспідприємства, наскільки в них нова техніка порівняно із закордонними господарствами, так? Наскільки все ж таки користуються? І чи дешевша взагалі новітня техніка від того, чим користуються сьогодні? Можливо, якби були якісь програми від держави, аби заміна якоїсь техніки, так, допомога в придбанні, можна було б здешевити саме вирощування виробництва? Що стосується техніки, так, імпортна, можливо, вона десь надійніша. Але мій підхід до техніки такий. Вітчизняна, закордонна, нова, вживана – це все металолом. Потребує, саме основне, потребує людей, тому що без людини – це металолом. І будь-який, чи імпортний, чи вітчизняний, старий, новий – це все металолом без людини. Якщо є нормальні люди, які в даному випадку розуміються на техніці, то можна вести сільське господарство і вітчизняною, і імпортною технікою. Звичайно, імпортна трошки надійніша, але якщо кадри не важні, то не поможе імпортна техніка. Тобто на сьогодні не вистачає спеціалістів, так? Наскільки я проблема розумію. Проблема в сільському господарстві, і не тільки, мабуть, що в сільському господарстві, взагалі в нас в суспільстві наявність кваліфікованих кадрів. Ну, це стара така вживана фраза комуністична, кадри рішають все. Але, на жаль, це так. Тому що без людей це все металолом. Ну, це, мабуть, прогалини вже йдуть в вищій освіті, тому що більшість спеціалістів – це юристи у нас, економісти і багато інших. Це, напевне, прогалини в середній спеціальній освіті. Тому що, як вже зараз купується нова техніка, там 500, 600, 700 тисяч доларів вже техніка є. І коли туди садиться спеціаліст, який пройшов професійно-технічне училище, на тракториста навчався, як правило, всі знаємо, що це там відмінники туди не йдуть. І там же ж також вони вчаться не так, як належить, але закінчують. І такому спеціалісту в руки попадає техніка, яка коштує 500-700 тисяч доларів. Яка це потрібно, мабуть, дуже їх знову перенавчати. Це знову певний йде період часу, який дорогий для сільського господарства.
Мені подобався метод, який пішов «Мрія» свого часу, так? Але, на жаль, знаєте, що сталося з «Мрією». Вони створили свій учбовий центр на базі ПТУ і випускали спеціалістів для себе, готували. Для себе не кращих відбирали, а всіх інших відправляли це. І, на жаль, підприємство, ця проблема стане далі, і будемо вирішувати за власні кошти. Якщо держава цього не буде вирішувати, то будемо вирішувати за власні кошти. Але ця проблема дуже серйозна, дуже серйозна. Скажіть, будь ласка, які програми чи ініціативи пропонують представники організації за конкретні справи? Я знаю, що ви також туди відноситеся задля розвитку саме села. Як воно відомо, воно є колискою України. В сільському господарстві в селі це прірва також, як і в сільському господарстві, прірва проблем, хоч би його наблизити до стандартів, близьких стандартів вже нашого, навіть міського життя нашої країни. В першу чергу це будівництво доріг. Я вважаю, що підприємства, які обробляють землю в селах, рівень, розмір орендної плати надзвичайно низький. І наша ініціатива – це орендна плата повинна бути складати не менше, ніж 7% від вартісної нормативної оцінки земельного паю. Тоді чи не збільшаться витрати в самих, чи тоді самі підприємства чи зможуть існувати? Але єдиним донором для села є не держава, а підприємство, яке господарює на землях села. І крім цього підприємства, по-моєму, більше нікому це село не буде цікаво, крім тих жителів, які там живуть. І наша ініціатива – то, що орендна плата повинна складати з огляду на рівень орендних плат з гектара в Європі і в Сполучених Штатах, то повинна складати від 7%, а можливо і від 8%. Потім обов'язково збереження соціальної інфраструктури і виробничої інфраструктури, та, яка є, вже була здобута минулими нашими поколіннями. Збереження доріг, законсервування дитячих садочків, які не експлуатуються, ті приміщення і споруди, вони повинні зберігатися, вони не повинні розвалюватися і бути занедбані. ФАПи, школи, водопроводи, криниці повинні бути почищені. Це звучить як додатковий податок для підприємства, соціальна допомога, так? І через соціальну допомогу повинно виділятися на село. От, наприклад, цього року я одягнув і фінансую 3 футбольних команди по тих селах, де я обробляю землю. Скажіть, будь ласка, незабаром на країну чекає децентралізація. Сьогодні об'єднані територіальні громади, якщо ми вже заділи тему села, так, для багатьох сіл це взагалі є нонсенсом, люди не знають, що з цим робити. Ваше ставлення до цієї реформи взагалі, що сьогодні люди говорять вам особисто, тому що ви спілкуєтеся з людьми, як вони ставляться до цього? Я був на декількох зборах, і я ніде не чув від людей, що вони хочуть з кимось об'єднуватись. Я тільки чув, що вони хочуть всі жити, хочуть самі по собі. От наскільки в них вистачає коштів, так вони хочуть жити. Можливо, це ще не прийшло усвідомлення, але я думаю, що на це треба час, щоб люди зрозуміли. Це ініціатива сама просто повинна про об'єднання йти від села. Від громад сільських. Я вам дякую за сьогоднішній ефір. Нагадаю, що у нашій студії був Володимир Шуляк, депутат Хмельницької обласної ради. З вами був «Момент істини». Побачимось.